Це законопроект про визнання нарешті Україною Росію агресором, який вторгся на її територію, захопив заручники українських громадян і здійснює військову агресію у нас на нашій ненці України. Це те, що ми вже давно здобули в наших міжнародних інституціях визнання Росії агресором, але те, що ми так до сих пір не зробили законодавчо в Україні. Тому це закон про визнання Росії агресором, що дозволить нашим солдатам діяти в рамках цього закону і застосовувати всі необхідні інструменти для того, щоб цю агресію зупиняти. Посилання на Мінські домовленості або на певні протоколи – це є легалізація. Тобто ми маємо тепер, можливо, в тілі українського законодавства певний факт, наявність якогось документа з певним текстом, і це вже буде записано в нашому українському законі. Тому очевидно, що така легалізація є неможлива, оскільки Мінські домовленості не є міжнародно-правовим документом, і відповідно не можуть і не мають бути права легалізовані в вигляді українського закону. Тому фракція «Народний фронт» ставить вимогу про те, що має бути виключена будь-яка згадка цих документів, які не мають правової природи.